На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» 27 січня, понеділка. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів – далі коротко. Коломия без Януковича підпорядкована Народній Раді та із загонами самооборони. Саме таким рішенням 36-ї позачергової сесії стало наше місто. Не обійшлося на сесії і без скандалу. На недільне віче у Коломию прийшли люди із району. Мітингарі захопили офіси партії регіонів. В обласному центрі жінки молилися за СБУ та МВС. Під стінами цих структур відбулася громадянська акція молодих матерів Івано-Франківська. Про це та інше детальніше. Коломия без Януковича підпорядкована Народній Раді та із загонами самооборони. Саме таким рішенням 36-ї позачергової сесії стало наше місто. Депутати підтримали 7 питань та проголосували, зокрема, за заборону діяльності партії регіонів. Не обійшлося і без скандалу. Про нього розповість моя колега Віталія Васильчук. Визнання Народної Ради як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України, утворення Народної самооборони як органу муніципальної дружини та затвердження статуту цього громадського формування, звернення до членів партії регіонів та обласних правоохоронних органів, зміни складу виконавчого комітету. Питання, що потребують негайного вирішення, зібрали у сесійній залі не тільки міських депутатів, але й представників громади міста. Саме останні не погодилися із тим, що секретар міської Ради Богдан Колодніцький знаходиться у залі. Ви бачите, як може з нами стояти оця гнида, вбивця моїх друзів на Майдані? Той, хто спускав кров наших студентів, яке моральне право він має бути тут, посеред Коломийської громади? В результаті словесного двобою Ігор Слюзар оголошує про перерву. Голови фракції, як і сам Богдан Колодніцький, дійшли до спільного рішення на закритому засіданні. Журналістів туди не впустили. Поки що секретар міської ради відсторонений від виконання посадових обов'язків. Про перевірці причетності Колодніцького Богдана Богдановича до партії регіонів і, відповідно, тимчасово за його заявою, за його згодою відсторонили його від посади секретаря міської ради. До слова, міська фракція партії регіонів поступово зменшується. Двоє членів – Андрій Волощук та Роман Гаврилюк – покинули її лави. На сьогодні у міській раді залишилося ще два регіонали – Роман Панчук та Михайло Семенюк. Але їх діяльність, як і символіку, відтепер можна вважати забороненою. Заборонити на території міста Коломиї діяльність і використання символіки партії регіонів та Комуністичної партії України. Коли конфліктне питання вдалося вирішити, всі наступні уже приймали без суперечок та одноголосно. Крім вищезазначених, таких як створення Народної ради та загонів самооборони, депутати також ухвалили досить цікавий пункт одного із звернень. Це вимагати від представників провладної партії та їх сателітів, які займають керівні посади в державних та місцевих органах влади, установ та організацій негайно звільнити займані посади. Яким чином втілювати цю постанову, пояснює міський голова. Іншого шляху в нас не буде, як тиснути думкою громади і громадськими актами непокори стосовно таких керівників, бо людина сама повинна написати заяву, щоб звільнитись з посади. Також на вимогу недільного віче депутати проголосували за зміну у складі виконкому. Ми вивели складу виконкому Коломийської міської ради Негрича Михайла Михайловича, голову районної державної адміністрації. Голова міста запевнив, коломийська міліція з народом. Силовики співпрацюватимуть та підтримуватимуть народну самооборону, каже Ігор Слюзар. Традиційне віче відбулося у центрі Коломиї. Сотні людей обговорювали ситуацію в державі. Як це відбувалося цього разу, розкаже Мар'яна Мацьків. Не таке велелюдне, проте на тому ж місці і в той же час коломияни збиралися на віче. Найсвіжіші новини з епіцентру подій присутнім розповів Геннадій Романюк, голова страйкового комітету Коломиї у Києві. Останні два місяці пан Геннадій проводить на Євромайдані. Додому приїхав лише на кілька днів. Дуже добре, що ви тут не сидите. Треба так робити, щоб ворогам української нації було зовсім некомфортно в Коломиї. Некомфортно. Коломиї по всій Україні. Тоді буде перемога. Не можна зупиняти цей процес.
не можна йти на їх подачки, тоді ми переможемо. І треба добре пильнувати. Голова страйкового комітету також розповів про життя коломийських мітингарів у столиці. Приємно, що наше наметове містечко постійно збільшується. Встановили ще один великий намет. Зараз наметове містечко може прийняти 150 людей. Всі нагодовані, всім тепло, є де спати, є з ким воювати. І треба воювати. І не треба йти ні на які подачки, не можна зараз розслаблятися. Назар – представник активної коломийської молоді. Коли наших побратимів вбивають та калічать на Майдані, не можна залишатися осторонь, вважає хлопець. Молодечого запалу та патріотизму вистачило б і на Євромайдан. Та поїхати у Київ Назар не може. Зараз він потрібен вдома, в скорім часі стане батьком. У мене серце болить взагалі. Зараз я дивлюсь, кожного дня приходжу, автобус відправляється. Я у думках, я в тому автобусі, розумієте? Я проїжджаю, допомагаю проїжджати хлопцям дорогу, людей, автобус до певного місця призначення. Що я роблю своїми діями, що я можу зробити тут, на цьому місці, я це все допомагаю хлопцям зробити і людям. Хай бояться всі, ви бійтеся всі регіонали, вам взагалі, вам кінець, вам розумієте, вашій владі кінець. Навіть кожен охочий висловлював свою думку, цього разу у громади було багато запитань. Частка з них залишилася без відповідей. Люди вимагають від місцевих штабу національного спротиву та страйкового комітету рішучіших дій. Просто щодня збиратися і виголошувати патріотичні промови недостатньо. Гарі знову хочуть зустрічі з начальником міліції та головним прокурором Коломийщини. А поки одні говорять, інші поруч спалюють залишки партійної символіки провладної партії. Повну версію віча дивіться на НТК о 21:35. А на недільне віче у Коломию прийшли люди із району. Хода від Печеніжина до райцентру зібрала понад 500 осіб. На вічевому майдані усі разом виконали гімн держави, а далі мітингарі захопили офіси партії регіонів. Усе, що винесли із приміщення, активісти кидали на вогонь та спалювали. Як це відбувалося, дивіться далі. Зранку у Печеніжині б'ють у дзвони. Так скликають людей на віче. Однак самого зібрання у селищі не було. Громада населеного пункту та навколишніх сіл вирушила до Коломиї. Настрій у людей піднятий. Дорогою співають патріотичних пісень та закликають інші села доєднуватися до ходи. Влада сама зробила це. Вона консолідувала схід, захід, південь, північ. Люди всі готові на крайні міри. Якщо влада не вдумається і не зрозуміє, що народ є наш, єдиний, цілісність України, більше нічого нас не цікавить більше. Досить енергійно, позитивно люди віднеслися, люди самі стали організатором цієї акції. Ніхто їм не пропонував, вони зійшлися і виявили своє таке бажання. Вони підключили всіх людей з навколишніх сіл, тобто Печеніжинський кущ вони підняли на ноги, щоб люди йшли організованою ходою. Вже у Нижньому Вербіжі до мітингувальників долучаються автомобілісти. Вони приїхали з обидвох Вербіжів та Великого Ключева. Селищний голова Печеніжина повідомив, що лише за один вчорашній день люди в населеному пункті зібрали понад 40 тисяч гривень для столичного майдану. А ще близько 20 печеніжинців вирушають вже сьогодні до Києва. До столиці Покуття колона зайшла під гаслами «Банду геть» та співаючи патріотичних пісень. 2,5 години, 12 кілометрів здолано. Ми прийшли із Печеніжина. Ми прийшли до Коломиї на віче. І зараз я слово передаю своїй колезі Віталії Васильчук. Далі про Коломийське віче вона. Мешканці Коломийщини не збираються зупиняти свою боротьбу. Віче продовжується, також люди продовжують їхати на Київ. Більш детально дивіться в сюжеті. Хвиля радикальних протестних дій докотилася і до Коломиї. Традиційне віче завершилося штурмом офісів міської та районної партії регіонів. Чоловіки у масках виносили офісну техніку, документацію, плакати, партійну символіку, прапори, навіть біло-блакитні парасолі. На місці залишилися тільки столи, крісла та шафи. А все почалося із палкого виступу на сцені пана Василя, який розповів, що 2 місяці був на Майдані, і йому прикро, що коломияни не роблять конкретних дій. Така партія, як партія регіонів, по нашій області після вчорашньої сесії обласної ради вже не існує. І вони не мають мати права офісу. Або не здають мандат, або через 24 години, щоб вони виїхали за межі області. Вище, вище, вище. Куди йдемо?
Що тут? Так буде? Громадянин, я так. Усе, що винесли, активісти кидали у вогонь та спалювали. При цьому із партійних квитків під крики «Ганьба» зачитували прізвища регіоналів, які не покинули ряди партії. Нагадаємо, міська фракція партії регіонів на сьогодні складається з 5 депутатів, районна нараховує 10. Двоє написали заяви про вихід із неї. Лукінчук Віталій Михайлович! Ганьба! Блінський Роман Богданович! Ганьба! Для чого вони відстоюють наші права на свободу і незалежність? Розпочали вічі із молитви. Тільки якщо попередні два місяці просили у Бога сили тим, хто стоїть на Майдані, то сьогодні молилися за душі тих, хто помер на барикадах. Згадаємо тих, хто вже поклав своє життя на Майдані. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Господь з Тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого. Ой, Господи, душі спочили слуг Твоїх, всіх, хто поклав своє життя за волю України. В Україні, зокрема у Коломиї, невдовзі можуть вести надзвичайний стан. Про це розповів міський голова Ігор Слюзар. Він зазначив, що не буде доступу до інтернету, не працюватимуть мобільні телефони, а на територію міста та району можуть вести війська. Тому Ігор Слюзар запропонував такі кроки. Перше – це створення Народної ради, яка фактично візьме управління містом у свої руки. До її складу увійдуть голови опозиційних фракцій та 5 представників від громади. Думаю, що туди би мали війти всі депутати міської ради. Якщо там голови фракції, то є ще депутати-мажоритарники, які теж вибрані народом. По-друге, у міській раді вже приступили до формування першої сотні загону народної самооборони. Ігор Слюзар зазначив, що це питання повинні врегулювати також і місцеві силовики, з якими він сьогодні ввечері вестиме переговори. Ну і створити загони самооборони, які не допустять введення будь-яких військ, військових формувань, бандформувань в місто Коломиї. Будемо самі оборонятися, самі підтримувати порядок і самі хазяйнувати. Учасники віччя підняттям рук підтримали пропозиції Ігоря Слюзара. Аналогічно діятиме і район. У вівторок на сесії депутати розпочнуть розглядати відповідні питання, розповів голова районної ради Богдан Болюк. Проте на Коломийщині трохи складніша ситуація, адже є 83 населені пункти та 50 сільських рад. Головне завдання – це скоординувати кожну із них. З головами сільських рад під час і після сесії, до сесії, після сесії, і я думаю, що ми ці самооборони будемо робити в кожному населеному пункту Коломийського району. Міськрайонне віче поповнилося активістами із Печеніжина. Люди пішки прийшли з свого населеного пункту до Коломиї. Тим самим, кажуть, хотіли розбудити тих, хто дрімає перед телевізором та у теплій хаті спостерігає за революцією. Ми закликали інших людей, щоб вони приєднулися до нас. Багато хто приєднався, чому ми дуже раді. Те, що українських чоловіків цинічно вбивають і ніхто не несе за це відповідальності, коломиян дратує найбільше. Хто керує? Вандет керує нам? України ще вільної не було. Нема не було України. Її ще вільної. Не було її. От тепер може й бути. Вогонь ще догорав, а учасники віча вже розходилися. Деякі планували пікетувати райдержадміністрацію і обіцяли, що все пройде мирно. Віталія Васильчук, Андрій Гарощук для подій телеканалу НТК. Коломияни помолилися за вбитих активістів. У молебень біля пам'ятника Тарасові Шевченку провели люди, які підтримують прагнення на вільне життя і захист своїх прав. Наші земляки вшанували пам'ять перших жертв революції в Україні і попросили Всевишнього миру у державі. Люди зібралися, щоб не лише висловити своє незадоволення діянням нинішньої влади, а в першу чергу помолитися за тих, хто загинув від куль у столиці України. Запалені свічки, співчуття в серцях і сум в очах. Так коломияни вшанували справжніх героїв сучасності і помолилися, щоб в майбутньому таке більше не повторилося. Все обійшлося
мирним шляхом, щоб Бог допоміг, щоб все закінчилось без масового кровопролиття, щоб більше не було таких жертв, а також за наших коломиян, які зараз в Києві, щоб Бог допоміг їм повернутися живими, дужими і з перемогою до себе додому, до своїх батьків, друзів, у свої теплі оселі. Коломияни з запаленими свічками в руках виконали державний гімн України. Закликали щоденно приходити на площу Шевченка, запалювати свічки і безупинно молитися за людей, що гинуть у начебто мирний час, за людей, що гинуть за ідею, гинуть за наше майбутнє. Приходіть кожен вечір сюди, світіть свічки і кожен дома моліться. Тому що це були діти інших національностей. Сергій не українець, двоє хлопчина він білорус, вірмен, українець. І для них наша земля була матір'ю землі, і вас не боятися. Тепер, вважають організатори та учасники акції, варто всім об'єднатися, забути про чвари і непорозуміння і спільно стати на захист рідної України від заїжджих і своїх ворогів. У Гвізці провели багатолюдне віче. Своє ставлення до подій в країні прийшли висловити понад 700 мешканців селища та навколишніх сіл. Приїхали на захід і депутати різних рівнів. Спостерігав за зібранням і наш журналіст Богдан Малецький. Місцеві мешканці назвали віче в Гвізці історичним. Тут вперше вдалося об'єднати громади 15 сіл Куща. Як завжди, на заході багато жінок. Думка усіх одна – жити так далі не можна. Я не могла не прийти, бо таке відбувається, що це взагалі це історична подія. Я ніколи не думала, що після того, як у 2004 році люди зібралися і нічого з того не вийшло, думала все. Я не думала, що в нас така нація. Тепер я дуже горда за цей народ. Я то плачу, то молюся. Я бажаю всім щастя, здоров'я. І дякую оцим людям, які все зрозуміли. Ми дійсно справжні українці. Я хочу, щоб в Україні був спокій, щоб помінялася влада. Приїхали до людей керівники району та обласні депутати, зокрема Петро Книшук розповів про рішення облради заборонити на території Івано-Франківщини діяльність партії регіонів та комуністів. А голова Коломийської районної ради Богдан Болюк закликав діяти виважено і з розумом. Не встигаєш лише телевізор відкрити, я тому 2 роки, тому 6 років, тому 15 років. Невже можна залякати людей? До влади можна прийти на зброї, але утриматись влади без думки людей ніхто ніколи у світі не зміг. І він цього не зможе. Вони доживають послідні дні. Але загнаний звір, ви знаєте, він може не на обдумані кроки. Та не стає розуму їм просто. Вже давно би люди вийшли з ладу, були мінімальні вимоги піти уряду у відставку. Крапка, і вернутися до Конституції 2004 року. Все нормально би було. Але вони не привикли жити і рахуватися з думкою людей, а привикли думати по поняттях. Народ піднявся у всій державі, не тільки в містах, а й у селах, і в маленьких, і в великих, і в селищах, таких, як Гвіздець сьогодні. Незважаючи на те, що сьогодні морозна, сніжна погода, але всім нам гаряче. Нам гаряче, тому що ми всі піднялися на боротьбу за свою волю, за свободу, за своє майбутнє. Ми піднялися на боротьбу із режимом Смириковича. І я впевнений, що в найближчі дні перемога буде за нами. Надавали слово для виступів і представникам громад сіл, а священики провели поминальну службу. Керівник Гвіздецького штабу спротиву Андрій Палій зазначив, що місцеві мешканці продовжуватимуть збирати допомогу для столичного Майдану та їхатимуть до Києва своєю сотнею. Єднає одне, що вони хочуть звалити цей режим. Всіх єднає, єдина думка. Без винятку, і зараз ми просто переконані, що у нашій зоні, зокрема, практично нема жодного байдужого, який би просто не звертав на все це увагу. Віче закінчили молитвою за Україну. Місцеві активісти запросили людей і надалі об'єднуватися та працювати для загальної перемоги. Євромайдан об'єднує Україну. Зараз до Євромайдану доєднуються не тільки міста, але села, селище. Гвіздець сьогодні продемонстрував свою громадянську позицію. Майже 1000 осіб прийшли, щоб засудити дію влади. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, Свістя для програми «Подієнтика».
Прикарпатські правоохоронці зброю не використовували і переконаний, що не будуть, заявив на прес-конференції журналістам головний міліціонер області Василь Фелик. Він запевнив, що міліція проінструктована діяти в цей час особливо толерантно. Аби у цьому переконатися, генерал-майор запропонував одному із журналістів подивитися, як реально працюють правоохоронці. Для безпеки журналістові пообіцяли видати травматичну зброю. Ви отримаєте зброю, але травматичну, з гумовими кулями. Ми її для вас зареєструємо і будете собі мати, сказав головний міліціонер області журналістові. А от щодо своїх підлеглих, то використання ними зброї вважає крайнім випадком і переконаний, що такої потреби не виникне. Що стосується якихось вказівок, приміняти зброю чи спецзасоби таких конкретних дій, ми користуємося виключно чинним законодавством. У межах того, що сьогодні вже діє, Конституції України, Закону України про міліцію і Кримінального кодексу. І ми будемо діяти в ситуації, що значить примінення зброї. Якщо буде в цьому необхідність, якщо буде небезпека для наших людей, то працівник міліції в окремих випадках зобов'язаний діяти і приймати адекватні рішення. Безумовно, що це крайній випадок, який не може сьогодні навіть обговоритися на цій зустрічі, бо це окрема історія і окремі конкретні випадки. Наші працівники, слава Богу, таких випадків у нас не було, я переконаний, не буде. Коли є небезпека, перш за все, для людей чи в нього особисто, він має право примінити згідно статті 15 вогнепальну табельну зброю. Але зараз про це не йдеться. Ви зрозумієте, міліція сьогодні інструктована настільки толерантно, щоб було всім зрозуміло, що вона сьогодні все робить для того, виконуючи навіть невластиві її функції, щоб зберегти стабільність в нашому краї. І ми сьогодні ставимося до правопорушників, типових правопорушників, толерантно. Що стосується інших осіб, то ми теж сьогодні реагуємо адекватно на ситуацію. Тобто міліція сьогодні робить все, щоб зберегти стабільність у нашому краї і забезпечити стабільність оперативної обстановки. Василь Фелик каже, що обставинами, які склалися на сьогоднішній день у державі, можуть скористатися і особи, котрі мають намір скоювати тяжкі та особливо тяжкі злочини. Тому на сьогодні вже збільшено кількість патрульних нарядів з охорони громадського порядку. Ми сьогодні говоримо про Майдани, але ж ми не знаємо про те, що сьогодні скоюються тяжкі, особливо тяжкі злочини конкретними особами, раніше судимими. Комусь треба це розкривати, комусь на ці процеси треба впливати. І сьогодні міліція на ці всі процеси впливає. І я бачу, як мої працівники міліції з одного боку цілий день охороняють громадський порядок, а потім цілу ніч розкривають ті чи інші злочини. От чим сьогодні займається міліція. Ми хочемо сьогодні контролювати ситуацію і контролюємо оперативну обстановку, щоб ситуація не вийшла з-під контролю. Тому що, ще раз кажу, злочинці, вони теж бачать цю ситуацію. І вони розуміють, що сьогодні маса працівників міліції задіюється на охорону громадського порядку. В той час злочинці грабують наших людей. В той час злочинці скоюють розбійні напади, і ми повинні на це реагувати. І скоюють крадіжки. От чим сьогодні міліція займається. Вона займається тим, чим вона займалася завжди і буде займатися. Працівник органів внутрішніх справ Івано-Франківська Земський Олександр Володимирович, засудивши дії правоохоронців під час затримання мирних громадян у Києві, написав заяву на звільнення та перейшов на бік народу. Як повідомив Олександр Земський, у правоохоронних органах він пропрацював 11 років. 9 з них в УБОЗі, а 2 останні у міському управлінні міліції. Далі прямо мова екс-міліціонера. Я Земський Олександр Володимирович, працюючи в органах з 2001 року, виховуючи двох дітей, не можу погодитися з діями працівників органів внутрішніх справ в місті Києві під час затримання демонстрантів. Тому вважаю за необхідне зробити таку заяву, що я написав на звільнення 25 числа. Я працював з 2001 року по 2011 рік в УБОЗі. Потім я працював військовим мене. Саме, що мене непокоїть, та працівника, колишнього працівника спецпідрозділу, який я неодноразово затримував, я не можу погодитися, що це правильне затримання, що слід так після затримання було не позбудити. В обласному центрі жінки молилися за СБУ та МВС. Під стінами цих структур відбулася громадянська акція молодих матерів Івано-Франківська. Жіноцтво Франківська звернулися до силовиків області, аби ті не застосовували силу до учасників мирного спротиву та навіть стали на коліна. Щоправда, ніхто з представників цих служб до них не вийшов.
Отче наш, ти си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ми молимося Богу, щоб поміг нашій Україні. Просимо, щоб все мирно обійшлося, щоб ми жили краще. Сьогодні ми вирішили стати на коліна символічно. Це заклик молитви до правоохоронців не калічити людей. Ми бачимо кричущі випадки, коли звичайних громадян вивозять в ліс і ставлять на коліна, і в мінус 10 градусів тримають на колінах в снігу. Ми сьогодні хочемо показати, що жінки прийшли благати, що ми не можемо терпіти і мовчки на це спостерігати. Щоб почули наші молитви. Ці наші можновладці, щоб не розстрілювали дітей, щоб не садили, не знущалися над ними, щоб не ставили наших героїв на коліна. Почуйте нас! Почуйте нас! Почуйте нас! Міліція з народом! Міліція з народом! Марія Гудковська, міс Коломия, 2014. Студентка політехнічного коледжу виборола почесний титул, змагаючись із 10 учасницями. Також визначили першу, другу і третю віцеміс. У цьогорічній конкурсній програмі було багато нововведень. Чи не вперше дівчата демонстрували свої таланти та відповідали на запитання у інтелектуальному двобої? З красунями поспілкувалися і наші журналісти. Марія Гудковська, студентка політехнічного коледжу, навчається на спеціальності «Бухгалтерський облік і аудит», займається танцями та у модельній школі. За її тендітними плечима досвід участі у багатьох конкурсах. Але те, що стане найкрасивішою у Коломиї, для Марії стало повною несподіванкою. Ще кілька днів тому дівчина навіть мріяти боялася про корону. Я дуже щаслива своєю перемогою. Перемога для мене як сон. Це було моєю мрією і моя мрія здійснилася. Перемогу у конкурсі вона називає перемогою над собою, адже ділиться Марія готувалася довго та хотіла довести найперше собі, що зможе стати найкрасивішою. Я ніколи не ставлю перед собою завдання, а завжди намагаюся, прагну довести собі, що я зможу це зробити. Марія мріє здобути титул найкрасивішої дівчини України, але перед тим, каже, треба добре підготуватися до обласного конкурсу. Поки вона не знає, як саме долучатиметься до суспільного життя міста, але, каже, планує брати участь у різних заходах. До слова, Марія Гудковська перейняла естафету найкрасивішої у місті від Люби Гринів. Конкурс дав звичайній коломийській школярці путівку у світовий модельний бізнес. На міс Коломия 2014 Люба не змогла побувати, адже зараз бере участь у Парижі. Тижні моди. Перша віцеміс Козловська Міранда вперше змагалася у конкурсі краси. Тому результатом задоволена. Дівчина 8 років займається хореографією. Саме вдало виконаний ліричний танець, вважає Міранда, допоміг їй стати однією із переможниць. Танець для мене – це моє життя. І тому в мене не було сумнівів щодо конику, що я буду танцювати. Саме його. Анастасія Федоришина – наймолодша учасниця конкурсу. Другий віцеміс – всього 14 років. Настя розповідає, її підтримували батьки, до конкурсу готувалися усією сім'єю. Це був дуже для мене великий досвід, я дуже сильно до цього готувалася, костюми, нерви, виступи – це було дуже прекрасно. У міс Коломия 2014 змагалися 10 учасниць. Вони мали 4 виходи – в українському одязі, вечірніх вбраннях, традиційний у купальниках. Цьогорічний конкурс відрізнявся нововведеннями – це інтелектуальний двобій. Також кожна учасниця мала змогу продемонструвати свій талант, розповідає організатор Ліля Стойко. Ми навіть трошки перейменували назву, значить, це конкурс краси і таланту. Міс Коломия 2014. Ну, цей експеримент, я думаю, вдався, тому що ми можемо побачити дівчину ще з інакшої сторони, тобто більше її розкрити. Кожна учасниця отримала титул – це міс глядацьких симпатій, топ-модель, досконалість, грація, чарівність, фотомодель та переможниця інтернет-голосування. Також усі дівчата отримали подарунки від спонсорів. Віталій Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Після новин о 19:45 дивіться прямий ефір. Гість студії – перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Говоритимуть про суспільну політичну ситуацію в області, зокрема про створення Народної ради на Прикарпатті та інші рішення прийняті на позачерговій сесії 25 січня. Отож, початок о 19:45. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Я хочу нагадати, що наші новини так само можна дивитися у інтернеті потрійне www.ntk.tv.ua або слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові! У цей день 27 січня 1871 року у селі Лішній Сяноцького повіту народився Іван Филипчак, викладач, письменник, член наукового товариства імені Шевченка у Львові. Після Сяноцької гімназії Филипчак закінчив Станиславівську учительську семінарію і був направлений повітовою шкільною радою на Коломищин. Цей період припав на російську окупацію краю 1916 року. І тоді Іван Филипчак, як уїздний начальник, інспекторував Коломийську польсько-українські гімназії, початкові та виділові школи. Тут написав 14 історичних і побутових повістей, 12 наукових праць, пов'язаних з краєзнавством і шкільництвом. Під час німецької займальщини Іван Филипчак працював на посаді директора Самбірського музею «Бойківщина», що й стало причиною його арешту органами НКВД 4 листопада 1944 року. Трибуналом Івана Филипчука засуджено на 15 літ каторги, після чого 21 жовтня 1945 року Іван Филипчак помер у Тайшетському таборі Іркутської області. 27 січня 1953 року у Коломиї народилася Галина Бритвак, вчитель світової літератури, автор низки дитячих книжок, які користуються заслуженою популярністю у малечі нашого міста.